Сьогодні граємо 5 популярних дитячих мелодій з мультиків, які знає кожна дитина, яка наспівує ці мелодії, ці пісеньки. Будемо грати на гітарі на одній струні, на першій. Може зіграти кожен гітаріст, навіть дитина. Спочатку я зіграю 5 мелодій, як вони граються, а потім в кінці відео буде розбір. Отже, поїхали! Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи ви живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Дякую за увагу.